Ну що, їдемо в твою першу подорож? Хлопчику 4,5 місяці, може пора подорожувати, правда? Ну, звичайно, клац пуч. О, і починаємо зараз невеличкий трейлер для того, щоб ви не перемотували, а зразу оцінили, чи далі вам дивитися відео, чи не треба. Она все не отвлекайся. Вона, напевно, євро 50 коштує. Ще встигла пальця різати. Як невчасно все. Та буде тиждень боліти, загоюватися, рана глибока. То не чуть-чуть, таке, я дивлюся, розрізали. Синочок сидить, тусить, перепочиваємо біля заправки. Що скажеш? Будеш темненький вже? Кажу, я буду темненький. Ти вже приїхав? Ти вже перший раз в готелі лежиш, як той пан. Вечірнє носіння. Так, це в нього ритуал перед сном. А тим часом у нас така духовка. В морозильній камері знайшли піцу. Будемо їсти. Наступний день, ранок. Сьогодні прогулянка по Грацу. Нам десь туди, на ту гору. Oder wenn ich das auch, den würde ich auch gar nicht probieren. Заряджай. Заряджай. Так, Gemütlichkeit пишеться по-штайрськи. Gemütlichkeit.
Так виглядає помешкання на наступні 2 дні. Тут у нас туалет, душова, умивальник, кухня, вітальня така, ложе принца, Максі, мама з синочком. Скажи привіт на камеру. Помахай рукою, помахай рукою. Помахай рукою. Що буде тут червона? Що буде червона? І умивальник. Бо І так. хтось Армагеддон зробив. І тато каже, Армагеддон в штанах. Ось і все. Дивіться, вона взяла ковдру і сидить. При тому, що хтось взагалі голими ногами. Я знаю, таку температуру любиш. Щоб було 10 градусів, дихати є чим, сахаріння вкриється. Я дитина тепла. Ти на сонці. І дитина сонця так само. А ти дитина холоду, бачу. Льоду. А то у нас Олівер на ручках. Спати не хоче дитина. Не хоче спати дитина. Тусовку, паті бой. То дитина не сонця, а дитина паті. В цих апартаментах з самого ранку і ввечері, і вночі повна холодрига. Тітонька каже, хочете, я вам підкручу трошки батареї. Ніби підкрутила, але через годину вони взагалі виключилися. Добре, що є радіатор, можна його включити і цілу ніч, щоб працював майже на максимум. Або я змерзлюх і мені 16 градусів за холодно. Але класно тут така тераска. І сонечко вже вийшло. Що йдемо? Погуляємо нагору. Ми йдемо з Олівером і з мамою гуляти зараз нагору. Це буде перший раз на підйомничку. Сонечко світить, вітер дує. Мамішечка, ти excited? Ні? Ти б ще спала? Але ж там холодно спати. Це не перший раз, коли я з Олівером трошки покуняла півгодини. Коли він куняє. Він мене кожну годину з 4 ранку будив. Трохи важко. До сноуборда не знаю, як з тим користуватись карточкою. Де ми тут є? Ми їдемо зараз в підйомничку, так? Зараз мама тебе має годувати. Методика, щоб не закладало вушко. Морити дитину голодом перед тим. У мене, знаєш, якийсь як челендж. Годувати груддю в різних місцях. На тротуарі, в кабінці. Де то, що я там годувала, в машині. Що? Крутай, значить. Давай. Ні, він буде дивитися тепер.
Олівер відмовляється їсти цю. Буде дивитися. А ці ялинки. Доїжджаємо вже до станції. Оліверчик нас сховався від сонця. сховатися, так. Так, ми не переживаємо, що ми холодно, бо тут не холодно. Ну як? Є у капронах трохи? Просто ми вийшли з підйомника вже нарешті. І тут більше сонячно, ну ультрафіолетові. А, цього. Ольвер, це твоє перше 1908 метрів. Ху-ху-ху. Дитині 4 місяці. Знаєш, як ти 4 місяці, знаєш? Потім таку заставку, знаєш, дитині 4 місяці вона на горі. Так. Йдемо глянемо, що там. Такої лавочки я ще не бачила. Заснув. Ми йдемо в хмари. Але в хмари може не дійдемо. Олівера перша прогулянка. Гори. 2000 метрів. Я читав, що на 2500 максимум дітям десь можна. Йдеться файно. Дякуємо мамоньці за слінг. Руки вільні. Ми йдемо туди в хмари, а потім повернемо наліво. Буде спуск. Після спуску, може, поїмо в одній маленькій хютті. Сміття, зривати квіточки і літати дроном. Зрозуміло, значить, не будемо літати дроном. Хтось прокидається. Я знаю, хочеш дивитися на все, не відволікайся. Ах, і ти, хітусечка молода. Щасливий. Поспав тата трошки, щоб писочки холодно. Холодно писочки трохи. Да. А хто щойно кричав, їсти хотів, вимагав? Чи ти просто так хотів просто на ручки? І на ручки. Ти просто на ручки хотів, так? Так. Як тобі йшлося? Як тобі йшлося на 2000 метрів? Так, кажи. Що там розказувати, де ти все поїсти? Ні, вже ніж червоний. Коня? Ну, трошки холодно просто. Тебе теж ніж червоний. І в мене ніж червоний може. Ні. Що, йдемо? Мачику, як тобі йдеться? Добре, добре мені йдеться. Як тобі йдеться? Агу. Добре Бачиш йдеться. перший сніг? Я тут заслинив все, то. На тобі я собі. Дивись, який перехід. Так,
Мама зав'язує шнурочок, так? Ми вже пройшли 3 кілометри, от там, де вказівник, ми звертаємо наліво і вже вертаємося назад. Два професіонала в кросах з волоською підошвою вийшли. Вгору. Видно, що їм не треба навіть взуття. Більше капюшон на голову. Ein Baby einfach zu sein. Кімонати. Hoffentlich das regnet nicht. Ще вода. Там де лавка. Червона. А що тут ще є? Дивись, які є. Такі м'ягенькі. Гілочки, бачиш? Зараз на тебе кольне. Пум. Пум. Кольнула тебе. Ти молодець. Ти майже цілу дорогу люляв собі. Як мама каже, спав, як каже тато. Йдемо далі. Йдемо. Дивись, сніг. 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 Ну тільки організувати потім руки то буде. Да, холодний сніг. Яка реакція сина? Ніяка. Сніг. Сніг, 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 сніг. Яка реакція сина? Ніяка. Ніяка. Дивіться, в тебе ручки вже мудрині. Ручки мудрині. Я йду по лісі. Я йду в біосферному національному парку. Тут по травичці йду. Такий. Оліверчик гуляє. Дивиться на світ спереду, щоб йому було цікаво. Не ж тільки завжди в стіну йти, правда? Він дорвався до пальця. То навіть Ці грибочки навіть є. штирійський гарбузовий суп. А сьогодні ми їмо вже карентійський гарбузовий суп. І зовсім інший смак навіть. Напевно, інші гарбузи. Зовсім інший смак навіть почитає. Ти такий молодець сьогодні. Ти 6 кілометрів пройшов. Так. Yeah. Мої перші 6. Махай всім пока. А так проходить у нас ранок. Синочок бавиться, а мама спить. Я ж тільки їхав. Скажіть, як ви враження після поїздки 1,5 години? Та що нам сказати? Нема слів. Нема слів, вертаю. Ідіть, носіть мене. Ясно, все зрозуміло. Я хочу домой. Ну його.
Це Оліверчик пробує робити планку. А де тато є? А тато тут стоїть, знімає, знімає тато тебе. Такого щасливого хлопчика, так? А що ти там бачиш? Щось шкробаєш, так? Щось шкробаєш. А усмішку даш? Усмішку даш. Широчкою так цяп-цяп. Водичка. О, холодна водичка, так? Холодна. Скажи, а мені все одно, я б в такій купався. Лежу, ручки простягнув, готуюся до переодягання оцього нового. Де тато є? Тут? About it right now. No matter where you find yourself, no matter what kind of stuff is going on in your life, underneath it all is exactly all right. You're okay. You have more power than you might be giving yourself credit for. Оскільки дорога на озеро вже була закрита, вона працює до середини жовтня, то нам прийшлося змінити маршрут. Прямо біля туристичного бюро була табличка, на якому був намальований маршрут навколо річки, який ми зараз і йдемо. Ось яка гарна річечка тече. You can have this feeling anytime you choose. Давай. Сама мама поможет. Давай, тримай. Ти готовий їхати далі? Сміхнись, якщо готовий. Молодець.
Зараз ми приїхали на Сільверету Штрасе. Тут є таке гарне озеро мальовниче. Йдемо, прогуляємося на дамбу, подивимося. Ти сховався там? Так? Сховався. А, мама вже тут спортувала нам цілу дорогу, так? Перша прохідець. В кінці такий тунель. Влітку тут, напевно, можна ще пройтися навколо озера. Пише, що коловий маршрут зачинено. Там мать видно якийсь лісток. Тут для бажаючих є клетерштайк. Він йде по таким камінчикам сюди, по дамбі і вгору. Тут пише якраз. Вихід клетерштайку. Тут у нас кухня. Там у нас Олівер. Спальня. Вогонь. Душ. Рада, ти був? На яких серпантинах ти їздиш, так? Це так смачно. Знаю. Пішли в ресторан, то напевно євро 50 коштує. 1 євро 50? Ні, 50. 12 євро, напевно. Думаю. О, двох. То вже 25, а не 50. Але тут дуже смачно, але не може так дешево в мене коштувати. Ну так. Ну ти що скажеш? Тут взагалі шикарна кімнатка. Є таблетки, є кава, є посудомийна машинка, точно так само як в нас, тільки вуща. По параметру вона тут трошки вуща. Але принцип той самий. Клац, та штучка відкриває. Сюди треба доливати рідину для склянок. Закриваємо. У мене питання поставило. А які є таблетки?
Пішли. Сонна бузічка говорить. Ми йдемо в цьому Гросселінде. Це ще 3 кілометри. Погуляємо. Може, синочок засне трохи. Ми на кордоні зараз з Ліхтенштейном у місті Фелькірх. Тут є такий дикий парк. Або парк зі звірями. Вхід безкоштовний, що класно. Нагору тебе штовхає. Так виглядає Барбарис. Взимку. На паркінгу можна було взяти каштани і годувати тварин через таку трубочку. Тут дика киця. Wild киця. Готовий йти вгору трошки походити? Так, щасливий, маєш що їсти. Блогери один одного знімають. Чи блогери? Сказати по-правильно. Блогериня я.
не шукаємо легких шляхів. Скорочуємо стежку. Писало шлях Гешперт. На що нам шлях Гешперт? Покидається синочок, так? Дивіться, звідки вона йде. Це люта порушниця. Перша дуже порушниця. Подивись, що ззаду є. Табличка. А, ти мене водиш такими вулицями, я тут не про чого. Куди далі? Наверх? Куди дуля? Куди? Ще трошки творчості. Ти бачиш. А там будка стоїть на кривеньких ногах. А ти лежиш собі на столі і чилиш, так? Відпочиваєш собі на столі. Та наївся, кажу, находився. І тепер собі відпочиваєш, так? Лежиш собі так файно. Слюнявчик маленький. Припаркувалися біля такої церкви. Йдемо гуляти. Місто Сільбертал. Тут є підйомник, а я просто для тих, хто хоче зекономити, маршрутик по лісу. Оліверчик вже засинає, в нього сонна година, але ми йдемо гуляти. Дихати нема, тут така вонь. Так смердить. Сморід, кажуть люди. Вонь, щоб люди зрозуміли. Сморід то таке нейтральне, культурне. А вонь то реальне таке, що передає Ясно. цей запах. Кажеш, коровки тут прийшлися. Тут ні одна, тут стадо якесь прийшло курити. Ми йдемо по річку туди. Так, коротше, назву не придумаєш. Ацкон дехта моль хер дойру трейл. Погодний камінь. В залежності від його кольору, чи так як він поводиться, можна передбачити погоду. Щоб не вкрали дрова, напевно, позначає їх.
Оліверчик спить і муркає трошки. Каже, що робить? Така стежка пішла кам'яниста. Ну не плач, ми йдемо. Ми гуляємо з тобою, синочко. Гуляємо. Бачиш там, мама? Така табличка вказує Kinderwander, Wegeführ and Deck. Вона завжди має якісь хороші поради. Маю хорошу пораду. Вдягайте чоботи до лісу. Ніякі мершти, ні каблуки, ні кроси, чоботи або черевики. Олівер підтвердив. Олівер підтверджує. Ми приїхали до Хаусфіле, до Ханнеса. Пора розпаковувати речі. Вхід до кімнати. З цього боку кухня. З того боку вітальня. Тут спальня. А там тут у нас ванночка. І умивальник. І я. Сьогодні в Імсті ми випробуємо новий маршрут через таку ущелину. Наш герой Олівер і героїня Лена. Всі йдемо прямо. Ось такий гарний мостик. Ось поставив наждачний папір прямо на нього. Щоб ніяк не можна було поскользнутися і впасти. І там знизу вже річка. Охо, що це у нас таке? Це якась рослинка. А нам далі. Зверху є щось, по чому ми потім пройдемося.
піднімаємося вверх. Жінкою. Стартували десь тут і пройшли сюди. Тепер нам треба вернутися назад. Щойно ми подолали дуже різкий підйомчик і знайшли собі лавочку, щоб відпочити. Звичайно, з дитиною буде підстоп. Я ж зіпрів, треба якийсь тоненький бейслеєр мати. Або з дитиною не так просто не потіти. Зараз Олівер перекушує. Як тобі підйомчик був? Тяжко, тяжко. Але ще раз би пішла, так? Можливо. Когось десерт. Пальці. Лена каже, що це куріпки. У селі навіть ферма виглядає шикарно. Побачили в селі людей. Тим часом Олівечик вже прокинувся, вже дивиться навколо, не виридує. На даний момент він бачить травичку. Оцю. Але можливо йому незабаром відкриються нові, цікавіші краєвиди. Правда? Проблеми є, тут дзвоніть. А не стрибайте з цього прекрасного моста. Правда? То, правда. Оліверчик дуже жаліє за тих всіх людей, так? Ми йдемо мостом через річку. Несемо козлику травичку. Ми йдемо мостом через річку. Несемо. Туалет позначений так. Меду і буа. Дівчинка і хлопчик. Далі ми вийшли в таке село, йдемо цією дорогою далі і до паркінгу вже. Ще є така прекрасна штука. Люк в рівень.
Це супер. Дорога найкраща, ніж Відні. Каже, і потім не розказуйте нам, що це неможливо так зробити. Якщо б в якомусь селі таке зробили, то я думаю, в Україні ви могли ось так само легко це зробити, а не щоб люку так терчав. Ну, їм треба купити цей апарат дорогий. Хтось гроші дав. У нас тільки олігархів в Україні, то що У тебе нова фішка? нічого не дає. Каже, вже так і щасливо не пускає. Скажи, які між цьому ти. Салат готується сам автоматично. І капусточка сама помилася. Салатик сам порізався і моцарелла також. І вже само зготувалося. Це як в ресторані.